11 числа буде поховання Лобова в костелі на Святого Олександра на Святошинській. Я робив такою об'яву. Так от, спотикаючися з керівництвом, ми мірковували питання об співпрацівництві Вольної Білорусі і об інших національно-демократичних організацій з полком Калиновського, поскольку це на сьогоднішній день легітимна структура, яка засвідчила свою легітимність кров'ю. У нас нічого іншого, нічого більш важного суб'єкта політичного нема, чим ось ця одинка. І тому ми лічимо, що усіленими силами треба її підтримувати, допомагати і знайти можливість, як це буде у реальності відбуватися. Тому ми провели попередні консультації, ми тройчі спотикалися, обмірковували це питання, і прийшли до висновки, що ми далі будемо протягувати нашу працю, наші консультації і знаходити той формат співпрацівництва, який буде необхідний для усіх нас і для свободи нашої Білорусі. Попередньо, щоб не було ніяких недокладних формульовок, ми сформулювали виник наших перемов, на підставі чого ми спинилися після наших консультацій. Я зачитаю цей текст, який ми прийняли. Поміж полком ім'я Костуся Калиновського і іншими національно-демократичними організаціями ведуться консультації про створення воєнно-політичної структури Ради безпеки з метою оборони національних інтересів Білорусі в умовах війни в Україні і окупації Білорусі Російської Федерації. Це значить, що ми плануємо створити такий орган, який у перспективі може зіграти величезну роль у отриманні Білорусі і у завоюванні свободи Білорусі. І разом будемо над цим працювати. Ось це головне, що головний виник нашої поїздки, окрім інформації і інших питань. Дякую за увагу.